Локус. Слідами руїн. Вражаючі промислові гіганти і скам'яніла геологічна історія Донецького кряжу, пам'ятки степових кочівників, величні соляні шахти Соледару, Національний природний парк Меотида та численні ландшафтні парки – це тільки мала частина перлин Донецького краю. Від початку 2000-х регіон активно розвиває власний туристичний потенціал. Місто Бахмут – 450-річне місто-фортеця, промисловий центр на північному сході Донецької області, колись заснований слобідськими козаками, які 1571 року возвели тут вельми знатну зі сторінок української історії дозорну вежу. Також з 17 століття місто традиційно знане як осереддя солеваріння та видобування кам'яної солі. У 1811 році сіль стає частиною герба міста. Починаючи від 1870-х років в околицях Бахмута розробляють поклади вогнетривкої глини та гіпсу. Майже 92 роки в період з 1924 по 2016 місто мало назву Артемівськ, але під час процесу декомунізації йому повернули історичну назву, пов'язану з річкою Бахмуткою. На її березі воно розташовується. Архітектурний ландшафт міста формують численні культові споруди – адміністративні, комерційні та житлові будинки, навчальні заклади середини 19-го, початку 20-го століття. Проте у реєстрі пам'яток культурної спадщини міста налічується близько 50 об'єктів. Також у місті діє один з найбільших музеїв Донеччини – Бахмутський державний краєзнавчий музей. 1868 року за ініціативи бахмутських купців грецького походження Василя Ангеліді, який тоді очолював Бахмутську міську думу, та Івана Скараманга, власника соляного заводу, до міста розпочато будівництво приватної залізничної гілки Донецької кам'яно-вугільної залізниці. В місті будують перший залізничний вокзал. Сама залізнична гілка пролягала від станції Краматорська на Попасну та Лисичанськ і мала відгалуження через ступки на північну околицю Бахмута. Транспортна артерія слугувала ефективним логістичним сполученням для цілого промислового комплексу регіону та значною мірою впливала на розвиток капіталу підприємців. Залізничний вокзал Бахмут перший. Південний вокзал міста. 1878-2022. Архітектор невідомий. 1 грудня 1878 року відкриття станції Бахмут перший. 1890-го Сава Іванович Мамонтов продав залізницю державі, так станція Бахмут перший увійшла до складу Курсько-Харківсько-Азовської залізниці. 1924 рік. Перейменування станції на Артемівськ перший. 2007 рік. Призупинення пасажирського руху станція виконує вантажно-промислову функцію. 2016 року відбулось відновлення історичної назви Бахмут перший. Будівля визнана пам'яткою промислової спадщини регіону 19 століття. 4 грудня 2022 року старовинну будівлю першого залізничного вокзалу Бахмута, яка є пам'яткою промислового розвитку регіону, було частково зруйновано внаслідок ракетного удару Російської Федерації. Локус. Слідами руїн. Будівля залізничного вокзалу станції Бахмут-1, її адреса місто Бахмут, вулиця Привокзальна, 2. Бахмут – це одне з найдавніших міст Донеччини, відоме своєю культурно-історичною спадщиною. Більшість архітектурних пам'яток міста датуються кінцем 19-го, початком 20-го століття.
На жаль, багато з них були знищені в роки Другої світової війни і відомі нам лише із давніх світлин і поштових листівок. А решта нещадно руйнується саме зараз, від початку повномасштабної російської агресії. Станом на сьогодні, за даними міської ради, зазнали пошкоджень 5653 житлових будинків. На сьогодні зафіксовано понад 20 випадків руйнування архітектурних об'єктів, як охоронюваних пам'яток історії та культури місцевого значення, так і щойно виявлених об'єктів культурної спадщини. Так, у грудні 22-го року на північній околиці Бахмута російська армія обстрілами значно пошкодила пам'ятку промислового розвитку регіону – старовинну будівлю першого залізничного вокзалу Бахмута. На опублікованих знімках видно, наскільки серйозно вже пошкоджена будівля. В ній вибиті шибки, висаджені вибуховою хвилею віконні рами та двері, посічені уламками фасад будівлі та перон, пошкоджений дах. Звернувшись до історії цієї споруди, дізнаємося, що станція Бахмут-1 збудована на першій залізничній лінії, прокладеній через місто. Це була найдавніша споруда залізничної станції в місті, чого на території міста 4 станції. Будівля є пам'яткою промислової архітектури кінця 19 століття. Тоді був час бурхливого промислового розвитку Донеччини, і мережа залізниць у Донецькому басейні ставала дедалі густішою. Але Бахмут, повітовий центр, тривалий час залишався осторонь від головних магістралей. Тож, уже 1869 року громадськість міста зверталася до уряду із клопотанням про будівництво залізниці, яка з'єднала місто із Харківсько-Азовською лінією. Ця пропозиція набула реальних обрисів уже в 1870-х роках, коли до її здійснення долучився власник новозбудованого в Бахмуті соливарного заводу купець Іван Скараманга. Він розумів, що без залізничного транспорту своєчасний вивіз його продукції на ринок буде практично неможливий. Тож виявив бажання взяти концесію на своє ім'я без будь-яких гарантій і субсидій від уряду для будівництва залізниці від Костянтинівки до Лисичанська через Бахмут. Невдовзі коло учасників проєкту розширилося і змінена траса залізниці. Тепер лінія починалася із станції Краматорська, йшла на Попасну, а потім уже на Лисичанськ. Для її будівництва було створене акціонерне товариство Донецької кам'яновугільної залізниці, засновником якого став відомий промисловець Сава Мамонтов. Проєктна вартість будівництва склала понад 7 мільйонів карбованців, і Бахмут став кінцевою станцією на тупиковому відгалуженні лінії Краматорськ-Попасна, що була прокладена в 1876 році. Саму будівлю вокзалу збудовано в 1878. Вона виконана в стилі промислового модерну. Цегляна, одноповерхова, прямокутна в плані, симетрична в композиції, трисекційна, з атиком і слабо виступаючим із площини стіни центральним різалітом. Фасади розчленовані пілястрами. По осі симетрії західного і східного фасадів розташовані входи в будівлю через тамбури із скатною покрівлею. Площини тамбурів розкріповані пілястрами і прикрашені карнізом. Віконні і дверні отвори виконані у вигляді пологих арок, обрамлених лиштвами. Покрівля поката, невисока, стіни поштукатурені і пофарбовані. Від самого початку функціонування станції Бахмут-1
Через неї здійснювався рух пасажирських потягів Краматорська-Попасна і в зворотному напрямку. Поїзди далекого спрямування через станцію не прямували. В 1890 році залізниця була продана державі і з 1907 року війшла до складу південних залізниць, що перебували у державній власності. У 1913 році було введено в дію ділянку Північно-Донецької залізниці між Ямою і Микитівкою, що теж проходила через Бахмут, і на ній збудовано станцію Бахмут-2, яка відтоді і стала головними залізничними воротами міста. Потоки пасажирів і вантажів поступово переорієнтувалися на нову залізницю, а державна лінія стала терпіти збитки. Зате у Бахмуті тепер було два залізничних вокзали, південний і північний, хоча насправді один з них знаходиться на сході, другий на заході. У 1924 році у зв'язку з перейменуванням міста станція отримала назву Артемівськ-1, а в 2016 році їй повернуто історичне ім'я. Уже в 2007 році приміські поїзди Краматорськ-Попасна скасовано, і пасажирський рух цією станцією припинився. Надалі вона використовувалась як вантажна для промислових цілей. Також у будівлі вокзалу працювала залізнична технічна бібліотека. Загалом будівля вокзалу Бахмут-1 може вважатися цінним зразком промислової архітектури кінця 19 століття і, безумовно, заслуговує на збереження і ревіталізацію. Вона може бути використана як за своїм функціональним призначенням, так і в культурно-освітніх, рекреаційних цілях. В останні роки перед повномасштабною війною готувалися пропозиції щодо внесення будівлі в Національний реєстр нерухомих пам'яток історії та культури як пам'ятки місцевого значення. Принагідно висловлювались думки про створення тут музею історії промисловості краю, проведення різноманітних масових заходів, історичних реконструкцій. Можливо, якісь із цих намірів знову набудуть актуальності після визволення нашого міста і краю від російських загарбників в процесі відбудови регіону, переосмислення й актуалізації його історико-культурної спадщини.